недавно. Вы все тоже вот это. За таку взаємодію, яка відбувається, це дійсно п'ята частина допомоги, яка надається від французької сторони. Надзвичайно необхідному обладнання, яке потребують наші рятувальники, щоб прискорити темпи надання допомоги та убезпечити роботу наших рятувальників. І дійсно підтримка та наша взаємодія розпочалася з перших днів війни. Тому я дякую французькому народу, французькому уряду та пану послу за таку тісну і теплу взаємодію. Це фотокнига зроблена рятувальниками та фотографами, які працюють Державній службі України за звичайних ситуацій. Donc c'est un livre. Je salue le courage.